Дорожники продовжують відновлювати автошляхи краю. Минулого тижня завершили заплановані на червень ремонтні роботи в Бережанському районі. В результаті відремонтовані під'їзди до населених пунктів Бережани, Жуків, Геновичі, Надрічне і Бище. Загалом шляховики ліквідували ямковість більше, ніж на 30 кілометрах доріг, використавши при цьому 1300 тонн гарячого асфальтобетону. За допомогою спецтехніки ліквідували тріщини дорожнього покриття та неглибоку ямковість. Також на ділянці дороги Надрічне-Речин провели 280 метрів земробіт, зокрема, зробили водовідвід. Тривають також ремонтні роботи на дорозі Доманове-Коваль-Чернівці-Тереблече. На сьогодні підрядна організація провела фрезерування дорожнього покриття. Сьогодні в Україні розпочалася вступна кампанія до вищих навчальних закладів. За даними управління освіти, цього року на Тернопільщині понад 5,5 тисяч випускників. Абітурієнти зможуть подавати 15 заяв за 5 спеціальностями до різних вишів. Особливість цієї кампанії, що всі документи подаватимуть в електронному вигляді. Цього року Кабмін на 13% збільшив держзамовлення на прийом у виші. Тож університети, що підпорядковуються Міністерству освіти і науки, на державну форму навчання приймуть близько 250 тисяч осіб. Збільшення кількості державних місць в першу чергу стосуватиметься технічних та аграрних спеціальностей, а також вищих навчальних закладів, що знаходяться під керівництвом Міноборони. Таким чином, цього року приблизно 50% випускників шкіл зможуть претендувати на навчання у вишах за бюджетні кошти. Кінцевий термін подання документів – 28 липня.